Пішки светлый покойчик и шмат цацак. Ни табе канапки, ни паутемры для интимных размов, як у кабинетах американских психологов. То, что вы описываете, звычайно, это как раз користаются психоаналитики. Я не працую у этой парадигме, я у большей ступени это системный семейный психолог. До меня могут прийти шмат людей, например, 7 человек семьи, им треба 10 сесть. Амаль усім своим клиентам Светлана пропонует погулять у цацки. Я вам зараз хочу пропоновать побудовать свою життєвую картину. Яку. Цацки використовую для всех, починаючи повного до трох и до, ну, до безконцесті. Можна маю что сказать. И могу використовувати їх як пісочна терапія. Часто я їх використовую в рамках расстановок. Это так само індивідуальних, где можна с допомогою фігурок зрозуміти, что відбувається у сім'ї, як де чиє місце. Світлана Дядова – приватний психолог. З'ява для Беларусі покуль не распаўсюджаная. Отпрацаваўшы 10 гадоў у дзіцячым садку, вырашыла хопіць. Зразумеўшы, якім чынам я магу індывідуальна працаваць, даведаўшыся ўсё это законадаўства, яшчэ атрымала дадатковую адукацыю менавіта як сямейны псіхолаг. Так, і можна сказати, що я зараз займаюся любимою справою. Это тоді, коли на працю йдеш з задовольненням і не думаєш, ой, п'ятниця, ура. А ці є клієнти? Не у національних звичках білорусів бігчи з кожної проблеми до психолога. Але люди звертаються, тлумачить Світлана. Приїжджають навіть з інших городів. Є навіть білоруськомовні клієнти. Свої послуги Світлана пропонує на двох мовах. Дома, так у вогулі завсюди гучить білоруська мова. Мне пошанціла знайсти для себе моего коханого, якраз беларускамоўный, и мы, калі стали сустракаться, у нас не было питання, на якой мове мы будем гутарить, это одразу беларуская мова. Вось. І тому не было питання, на якой мове будуть размовляти наші діти. З професійною лексикою особливих тяжкостей нема. На книжній поліці навіть некалькі допоможників на білоруській мові. Вартосні орієнтації підлітку. Вартосні, да, це по-русски звучить ценностні. Да? Тобто, яка вартість підлітка, можна так само почитати. Да і під час розмови з клієнтами користатися складаними поняттями і не доводиться. Звісно, некі моменти є, там слово особа, свідомість, самоусвідомлення, ну, там якісь от такі речі, ну, вони, звичайно, не складані, тому, ну, не було тяжкості поки що. Бувають і поміжні ситуації. Сімейні консультації відбуваються одразу на двох мовах. Тим, хто жадає частіше розмовляти по-білоруську, але трошки соромиться, Світлана радить. Частіше бувається там, де гучить мова – у театрах, на фестивалях чи на мовних курсах. Коли знаходишся у відповідному осяроддзі, посябравати з любою мовою, можливо, вельми хутко.